201 рівень. Така подія. Великий бар'єрний риф. Жетонів не так багато насипає, як вчора в події. Але в цілому черговий раз подія нормальна. Поки основна частина гравців страждає. З новою звичайною приманкою. Новітні. І рейтинг. Рівні гравців зашкалюють. Стосовно того, тим гравцям, хто відкриває локації направо-наліво. Присутні гравці 300 плюс рівня, які себе відчувають нормально, грають собі таку подію, не грають нову звичайну і, гадаю, отримають велике-велике задоволення. Згоден з нікнеймом, абсолютно підтримую. Вчора ще зустрічав цей нікнейм. Цього гравця не показав. Ну, в цілому зрозуміло. Хороша подія. Залишилось закрити мені 13 зірок і отримати останню нагороду. Тринадцять зірок. І рекорд потрібно ще закрити. Дерево більш-менш так прокочено. Загадкової в нас немає однієї на цій локації. Перша подія на малих рівнях, де вимагають незвичайні в самій події. В подібній події маю на увазі. Не хоче рекорд заходити. 9-й рівень. Немалий такий. Оцей баг, подвійне закидання. Є. Це в мене останній аккаунт і остання локація, на якій зможу показувати події, які відбуваються в тих гравців, в кого немає нових приманок, нових локацій.
Коли виведу цей аккаунт, вже не буде подібних відео. Всі свої відео вже перебрав, попереводив в наш паралельний клан, тому будуть події тільки основні. Та скільки ці посилювачі будуть вмикатись? Такого ще лайна не було. Кожен раз перемикаєш і кожен раз вмикається. Ви подивіться на це. То жесть. Знайомий нікнейм, дуже сильний гравець. Давно з ним не зустрічався. Ні, це не той гравець. Подібний нікнейм, не той гравець. Є якийсь топ-гравець з подібним нікнеймом. Це був не він. І павук такий самий в нього. Один до одного. Давай. Як не підбір півгодини відбувається, так гра висне півгодини. Вперше закрию подію на малих рівнях. Рибу дня заберу останню. Вперше. Вимагають епічної. 3-й рівень. Це майже ніщо. 3-й рівень майже ніщо. Дуже сильний суперник попадає і гепає з усіма посилювачами. Для чого? Абсолютно не зрозуміло. Єдине може бути пояснення адекватне. Це трофеї не понижувати свої. Більше пояснення не може бути. Вперше так. Здається, штучний інтелект взагалі прорахувався сьогодні зі мною. Нова приманка. В мене тут ще якась нова приманка була. Майже закрив подію. Ну от ви монстри, тягаєте таких риб.
Змінити мені обкладинку. Якась вона в мене дуже така агресивна. Занадто агресивна. Мої вітання. І ти будеш з посилювачем? Так, трофеї високі, значить будеш з посилювачем. Не розумію грати рибу дня із посилювачем. Яка доцільність? Отримувати такі нікчемні нагороди і зливати хто зна скільки посилювачу. Рівень досить великий, 240. Нема з ким грати. Відсутні гравці в грі, повністю відсутні. Наскільки мало гравців в грі. Мої вітання. І підбираються наші клани. Дві легендарні, оце так. Ти також обрав легендарну? Або це штучний інтелект підсунув другу легендарну. Так і хочеться з вами грати максимально довго, виманювати вас посилювач. Але часу на вас немає. Витрачати на вас свій час. Знову довгий пошук суперника. Цікаво, а штучний інтелект чує мене, коли я кажу щось? Оце питання над питанням таке. По всім законам жанру штучний інтелект повинен чути мене. Дві 900 трофеї у суперника. Це рівень десь в грі 400 плюс. Трофеї 2900. І знову ж таки цікаво, штучний інтелект почав давати мені суперників після того, як я грав без посилювачу. І вчора була така аналогічна ситуація.
Спочатку були суперники з посилювачами, а потім пішли суперники без посилювача. «161 рівень». І дивіться, яка цікава ситуація. Не можна передивитися профіль гравця. VIP-гравці можуть блокувати свій профіль. Гадав, то колись помилка була в грі, а це знову попадає суперник, профіль якого не можу подивитися. Це за гроші купується таке? Скоро час закінчиться. Потрібно буде і мені застосувати всі посилювачі. Бо так і рибу дня не запишу. Нема гравців. Гравці в грі абсолютно відсутні. Докерувалися власники гри. Нове. Також з посилювачами будеш. Трофеї малі у суперника. Без посилювачів. Нова не хоче ловитися. Нова. Стара. Другий суперник без посилювачів. Цього не хотів з посилювачами обігрувати. Наскільки мало суперників в грі грає, скоро нам всім зроблять ботів. І будемо грати з ботами, штучним інтелектом. Оце буде прикол. Гра дійде до такої ганебної кінцівки своєї. Ганебне закінчення гри. Зараз доведеться з посилювачами грати. Дуже довге відео. Потрібно скорочувати. Не записував би відео, не застосовував посилювач.
Потрібно рибу дня закрити під відео, то змушений застосувати посилювач. Sable crown above the tunnel. Red lights moving deep inside of Третій суперник був без посилювачів також. Яка цікава ситуація. І рівень досить великий. Один виграти. А зараз який буде суперник після того, як я застосував посилювач? Довгий пошук не змінюється. Так довгий пошук і продовжується. Sable crown above the tunnel. You keep pulling me under. Sable crown above the tunnel. I still feel the thunder. Штучний інтелект образився на мене. Нема слів. Tunnel. Зараз суперник повинен бути з посилювачем. Мені також без посилювачу. Chrome lights stretch across the road. Your shadow follows where I go. Tunnel deep, crown high. Your ghost drifts by. Sable crown above the tunnel. Змушений застосувати. Keep pulling me under. Потрібно швиденько Above the tunnel. вигравати. I still feel the thunder. Вудки не накручені в мене. Сонар 60%. Четвертий, п'ятий суперник без посилювача. Можливо, в грі працює схема. Починаєш грати без посилювачів, і гра тобі, штучний інтелект, також починає підсовувати гравців, які грають також без посилювачів. Soft rain falling. Нема епічної вудки. 9 зірок. Непогано. Це я останню вже забрав. Так швидко остання забралася. І незвичайні не потрібно було тягати. Якби знав, то поєдинки б не форсував. Ще б далі пограв поєдинки. Без посилювачу. Добре нападало жетонів на нову локацію.
Цікаво, так риба дня закрилась. А не потрібно було і незвичайні тягати, і 8 зірок. Вперше забираю рибу дня. Штучний інтелект, ти прорахувався. Тебе власники гри накажуть. Відлупцюють тебе, дебела. За те, що ти мені дав закрити рибу дня. Ну, таке маємо на даний момент. І вчорашня подія також. Вже показував, ще раз покажу. Добре так насипаю. І подія сьогодні без викликів. Навіть виклики не потрібно забирати. Немає завдань з викликами. Саме тяжче було поєдинки вигравати. Дуже тяжко. 2 підряд поєдинка, коли суперники зустрічаються 300 рівень. Майже завжди. А що у нас в кланових? Монстри нас тягають. Головне залишитися в цій лігі. Знову 5-те місце посісти, як і минулий раз. Це саме головне.